книжці, яка називається «Початок війни». В принципі, для мене було дуже важливо зафіксувати зміни повсякденного життя міста, яке перебуває у ситуації фактично осади. І в той момент, коли кияни не знали, що відбудеться завтра, тоді в ті дні перші дуже сильно відбувся шок, місто повністю змінилося. Насправді, зараз до Києва повернулося життя, і практично важко згадати, яким був Київ під час війни в перші дні. Це було місто фактично... Місто, яке було готове захищатися і боротися. Аскетичне місто, де сім'ї виходили за водою і йшли... Люди йшли один за одним, щоб під час обстрілів поранили одного, а не вбило всіх разом. Mm-hmm. Я, в принципі, показую цей стан київських вулиць. Я знімала, дуже швидко отримала акредитацію Міністерства оборони і могла знімати лише дуже обережно. Тобто ви не побачите жодного блокпосту, жодного солдата на цих світлинах. Це був свідомий вибір. Для мене було найважливіше, щоб через жодну фотографію, через жодну відеороботу ніхто не потрапив у небезпеку. Починається виставка з кадрів зруйнованого заводу, навіть потрапляння ракет 15 березня біля Лук'янівка, що зруйнували кілька будинків. І починається, в принципі, саме це відео співпадає з назвою, співвідноситься з назвою виставки «Поруч». Йдеться насправді про те, наскільки близько до цього будинку, до центру німецької політики відбуваються події в Україні. Це основна ідея, основна прямок думок цієї виставки. І на цьому відео я для себе називаю його відео про безмежне змивання. Ми бачимо людину в білому, жінку, яка 15-го, це перша велика руйнація, і вона просто приходить на цю абсолютно безумну сцену руйнування. Вона входить у цей театр війни, театр руїни, і вона завмирає в безмежному здивуванні, як взагалі одна людина може інші подібне вчинити. І в цьому здивуванні нема ані жаги помсти. Це дійсно чиста емоція, яка виникає саме з якихось людських норм життя. Емоція, яка повертає нас до цих норм і показує, наскільки те, що відбувається, випадає з ними. Для мене було дуже важливо з цього висловлювання, з цього жесту цієї жінки, яка просто дивиться великими очима на руїну, яка виникла посеред її вулиці, її міста. Вона дивиться в порожнечу і усвідомлює. Вона не... Да, ця робота не про усвідомлення, і я насправді не хочу нічого когось навчити цією виставкою. Я хочу, щоб вони, люди, які відвідують її, в першу чергу, це будуть учасники німецького політичного процесу, могли розділити цю емоцію здивування. Повернулася до здивування, тому що зараз 238-й день війни, і, на жаль, відбувається також якесь звикання до цих подій. Weil ich habe das nie geplant, nie vorgestellt, dass ich in so einer Zeit leben konnte. Im heutigen Zustand, der Verlust der Menschenrechte in der Ukraine, plötzlich habe ich es. Ja, ich wollte über diesen Namen sprechen, damit es klingt wieder Juri Kerpatenko, damit wir ihn nicht vergessen, damit dieser Fall nicht einfach vergessen würde. Es war mir wichtig. Und somit auch, denke ich, über alle Menschen in den besetzten Gebieten. Nebenan das Kiewer Kriegstagebuch eine Installation. So heißt Ihre Ausstellung. Ich freue mich sehr, dass ich diese Ausstellung heute hier im Deutschen Bundestag eröffnen darf. Sie, liebe Frau Belorussitz, Sie erklären sich selbst den Krieg. Und auch uns
den Leserinnen und Lesern ihres Tagebuches, den Besucherinnen und Besuchern dieser Ausstellung. Mich persönlich haben besonders die Passagen berührt, die menschliche Wärme mitten in diesem unmenschlichen Krieg zeigen. Schönheit inmitten von Angst und Zerstörung.